Закріплення в Конституції руху України в Євросоюз і НАТО, захист національної безпеки та інформаційного простору країни. Такі законопроекти розгляне Верховна Рада на 10-й сесії 8-го скликання. Вона урочисто відкрилася сьогодні. Спікер парламенту заявив, що сесія буде проходити в складних умовах, оскільки законотворчу діяльність доведеться проводити під час російської агресії, а також під час президентських виборів. Під час сесії будуть відбуватись вибори президента України. І без сумніву, передвиборча кампанія емоційно буде відчуватись і по всій країні. І очевидно, багато хто буде намагатись, щоб і Верховна Рада перетворилася в поле для виборчої кампанії. І я, колеги, хочу зазначити, що в роки найважчих випробувань власне Верховна Рада була тим острівцем стабільності, який дозволяв країні вийти з будь-яких криз. Путівка на чемпіонат світу. Першість України серед юніорів з фігурного катання стартувала в Києві. Розіграли перший комплект нагород серед дівчат. У боротьбі за чемпіонський титул зійшлися дві Анастасії – Гожва і Архипова. 15-річна Анастасія Архипова лідирувала після короткої програми. Свою перевагу вона зміцнила і в довільній. Разом з чемпіонським титулом Архипова завоювала путівку на чемпіонат світу серед юніорів, який відбудеться в березні в хорватському Загребі. Я дуже хочу цього року потрапити в десятку на чемпіонаті світу, тому що відразу відкриваються всі гран-прі юніорські та плюс їде дві дівчинки на чемпіонат світу. Тож я виграла путівку на Олімпійські ігри юнацькі, на які я дуже хочу потрапити і в наступному році. Чуньцзе або свято весни. Китайський Новий рік відзначили у Львові. Свято влаштували в центрі міста. Все оформили в золотих і червоних кольорах. Це символ щастя і здоров'я в новому році. Організували вогняне і світлове шоу. Китайці вірять, що салюти і хлопавки відганяють злих духів. Також вулицями ходили дракони і пригощали всіх традиційними китайськими новорічними стравами. Одне з них – національні пельмені. Драгон – це символ Китаю, і в Новий рік це означає щастя і ми ходимо з драгонами, щоб ми бажаємо всім найкращого у новому році. Китай – новий рік, я готовий. Багато пельмені надо. Лебо, пельмені. Кушає лебо і пельмені. Так 100% треба.